знаючи смарагд, завжди буду думати про силу Господа Бога згадувати правду Твою, тільки Твою, Боже, Ти навчив мене в юності моєї, і до нині я сповіщаю про чудеса Твої, до старості на цьому віку, мене, Боже, доки не розкажу про силу Твою всьому народу і всім майбутнім, про могутність Твою. Правда Твоя, Боже, до небес, великі діла вчинив Ти, Боже, хто подібний до Тебе Ти посилав, на мене люто підволи, знову пожалював мене із безодні, виходи мене. Ти показав на мені правосуддя Твоє, але вернувшись, Ти утішав мене із безодні землі, знову виводи мене. Тому буду прославляти Тебе знову між народами на струнних органах, слави та істину Твою, Боже. Буду співати Тебе на устах святих Ізраїлю, радіють уста мої, коли співає Тобі душа моя, яку Ти визволив. І я все відчиня буде прославляти правду Твою, бо зроблені ті, що шукають загибель мої. Дані по всій Україні, Господу помолимо. Господи, помилуй. Щоб простило свято, пробіло вільно і невільно вам суді. Просимо, де Господу помолимо. Господи, помилуй. Щоб радий, благодерця і милості своєї. Брехів юності і невідання їх не помінув. Але милостиво здоров'я їм вам, Господу, помолимо. Господи, помилуй. Добре відкинув серцього благання рабів своїх, що з нами моляться, але милостиво звістка і поласливим, милостивим чоловіку любним, був до них і здоров'я подав, Господу, помолимо. Прославлено славом Божестві Твоєї благодаті, скоро недужих родів Твоїх підняв з постелі, і здоров'я дарував Господу, помолимо. Господи, помилуй. Щоб і Давид завітання святого свого друга, і зцілив всяку нему, і всяку хворобу, що в них перебуває, Господу, помолимо. Господи, помилуй. Запило всього, як за далеко, виступало розмоїти, не дозволя радістю, і до нього взиваю. Ідуть свої помилуй, зцілив хворобу, мовимо,
Тебе не дуй хвороби роду нашого, і все можеш, як много милости мий. Премудрість про мій минуло сьомий, помилуй мене, Господи, бо я немічний, сіли мене, Господи, позбоже мене, це кості мої. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і сіли мене, Господи, позбоже мене, кості мої. Тебе. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо тривожилися кості мої. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо тривожилися кості мої. Премудрість горного пускання святого апостола Якова святання. Твої. Алілуя, алілуя, алілуя.
тяжко страждає, і говорить йому Ісус, я прийду і зцілю його. Тобник же у відповідь сказав, Господи, я не достоїн, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужують слугами. Але маючи під собою воїнів, кажу одному, іди, йди, і другому прийди, приходить, і слузі моєму зробить це, і зробить. Почувши це, Ісус дивувався, і сказав тим, що йшли за ним, істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшли.